Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури на цензурнет». Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а ми з вами повертаємося до нашої улюбленої теми про те, як наша чудова влада краде у нас майбутнє кожен день. Причому я це говорю і про майбутнє в плані якогось там типу відновлення, і в те, що, в принципі, західний світ нам довірить якісь гроші. Так і про от прям сьогодення, коли ублюдки в владних кабінетах продовжують використовувати старі усталені схеми крадіжки грошей, навіть не дивлячись на те, наскільки в критичній ситуації зараз знаходиться країна, і враховуючи той факт, що на шальках терезів зараз знаходиться в принципі існування української нації, української держави, українського народу як такого. Отже, друзі, про що йде мова? Я думаю, вам не треба нікому нагадувати, що таке велике крадівництво. Це програма широкомасштабного будівництва доріг і різноманітних інфраструктурних об'єктів перед початком прямо широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, особливо в 2021 році. Схема, про яку дуже багато разів вже писали журналісти, мої колеги, які все розписали. Тобто схему, завдяки якому кілька своїх наближених компаній отримували гігантські, величезні просто всякі замовлення на будівництво доріг, мостів і так далі. Ну і створювалися штучні умови, про яких, власне кажучи, замовлення могли отримати тільки свої. Ну а вони за це, звичайно, скажімо так, отримували ці замовлення за завищеними цінами, дуже завищеними цінами. Ну а різниця вся ця йшла в кишені потрібних людей, і потім з ними ділилися з тими людьми, які їх курували з найвищої влади. Якщо дуже коротко пояснити ситуацію. І от, друзі, здається, велике крадівництво повертається. І тепер стає зрозуміло, для чого Офіс Президента так нахабно зачищав, причому своїх же вчорашніх підлеглих, які ще не так давно брали участь у цьому великому крадівництві, але потім в якийсь момент часу відчули, що, ну, скажімо так, вітер дме в інший бік, що Зеленський не вічний, що життя після Зеленського є, і що там будуть великі гроші, і тому варто, напевно, навпаки, дружити з західними партнерами і не давати ворам і злодіям під омофором Офісу Президента красти гроші прямо зараз, що вони, звичайно, дуже хочуть робити. Так, це я знову ж таки повертаюсь до колишнього міністра Кубракова і керівника агентства по відновленню Мустафу Найєма. Власне, я абсолютно ще раз повторюю, питання не в тому, хороші вони, погані, ну, ми просто зараз отримуємо сухий залишок. Що останній рік, поки ці два персони перебували при владі на посадах, вони пробували щось там якось там зробити, вибувати нормальні стосунки, повторюся, з західними партнерами і не давали вже зовсім нахабно красти. Повторюся, я не думаю, що це через те, що вони там такі великі, прям чудові, найкращі. Просто, ну, будь-яка адекватна людина, повторюсь, розуміє, що час Володимира Зеленського закінчується. І що цій людині і його вже навіть не команді, а купці ефективних менеджерів на чолі з Єрмаком, ніхто великих грошей не дасть. Тому, якщо ти хочеш мати майбутнє в політичному сенсі і в економічному в Україні, то треба, навпаки, максимально дистанціюватися від цієї персони. От. Ну, але, як ви бачите, така позиція, звичайно, для Єрмачні є дуже не ок. І тому, відповідно, Кубраков прямо під приїзд Ентоні Блінкіна був звільнений. Ну, а потім прямо під цю так звану конференцію з питань відновлення, дуже соромну для України, коли прямо перед день звільняється керівник агентства по питань відновлення. До останньої секунди взагалі не зрозуміло, хто туди поїде. В результаті туди йде Зеленський, де толкає кучу річуг. Іде, по суті, нічого конкретного, ніяких рішень не приймається і не може бути прийнятих. Тому замість цього нам тупорила пропаганда з телеграм-помийок Офісу Президента пхає історії про те, що нам дадуть там ще один Петріот і так далі. Ну, я не знаю, на кого це може зайти, тому що Петріот – це Петріот, тільки при чому тут відновлення. Це абсолютно різні два треки, як люблять казати, в Офісі Президента. Ну, але, друзі, тепер, власне, до того, що на днях розкопали мої колеги з видання «Наші гроші» на чолі з Юрієм Ніколовим. Власне, видання, яке, напевно, Офіс Президента ненавидить не менше, ніж наш цензор, там, чи шоу-бісики. Чому? Тому що системно, з доказами, Юрій зі своїми колегами доводить, власне, ті всі факти корупції, які потім дуже сильно дошкуляють Володимиру Олександровичу і його клівретам для того, щоб вибудовувати картинку, знаєте, таку рожеву картинку найвеличнішого президента, який веде націю до перемоги. Так от, друзі, я буду цитувати, власне, розслідування «Наших грошей», щоб не було зайвих абсолютно ніяких розночитань. Отже, друзі, після звільнення, власне, Кубракова і Найєма, буквально через тиждень-півтора, що ще раз доводить насправді, що справа не в тому, хороші вони чи погані, але прибирали їх терміново із таким скандалом саме для того, щоб відкрити зараз собі шлях до крадіжки грошей. Так от,
миттєво в тендери повернулися практики Укравтодору часів великого крадівництва 2021 року. Отже, друзі, 10,5 мільярдів гривень на експлуатаційне утримання доріг Вінницької області були злиті в руки компанії під назвою «Автострада» Максима Шкіля з мізерною знижкою у 3% всього лиш. Я нагадаю, що ця названа компанія – це одна з тих компаній, яку напряму звинувачили в тому, що вона там наряду з Онуром, там Південмагістраль і так далі брала участь в, власне, всіх схемах великого крадівництва. Ну, а тепер трошки подробиць, щоб ви розуміли, як це працює і про що, власне кажучи, йде мова. Отже, Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Вінницькій області застосувала практику, яка була запроваджена Укравтодором під час, повторюся, великого крадівництва. Отже, замовник вимагав, щоб учасники тендеру мали річний дохід за минулий рік у розмірі не менше 99% від розміру нинішньої закупівлі, зазначають мої колеги з «Наші гроші». Як ви розумієте, от саме такими от вимогами, коли для того, щоб просто податися на тендер, тобі ставлять такі вимоги, щоб ти, якщо ти не свій, ти б точно їх не міг виконати, тому що їх прописують для тих, хто свій, хто має вийти і виграти ці тендери. Ну, а тепер давайте слідкуємо за руками далі. Так от, один з учасників ринків пояснив, що очікувана вартість закупівлі розрахована на 36 місяців, а не на один рік. А таким відсотком спеціально потенційно відсіють учасників, які могли виконувати дані роботи, залишаючи лише тих, хто потрібен для того, щоб вони виграли і далі по схематозу виводили бабло. Тобто, було б хоча б більш-менш справедливо, якби замовник вимагав забезпечення у розмірі 1 третина, наприклад, да, від очікуваної ціни трирічної закупівлі, зазначають мої колеги. Але Вінницька служба відповіла, що закон дозволяє вимагати взагалі 100% від розміру закупівлі, а оскільки 99 менше 100, то і порушень нема, зазначають колеги з наших грошей. В результаті на всі три тендери подала пропозиція тільки одна компанія, друзі, під назвою «Автострада» того самого Шкіля, яка і забрала, власне кажучи, підряди з невеличкою знижкою від очікуваної ціни. Жодна місцева компанія чи там якийсь державний облавтодор не могли претендувати в принципі на ці підряди через, власне, відсутність оцього річного доходу у розмірі 3 мільярда гривень. Далі мої колеги навели приклад аналогічного тендеру на Житомирщині, де та ж таки автострада цього Шкіля також, друзі, перемогла ще до того, як були звільнені Купраков і Ним. Але у цьому випадку замовник, скажімо так, подрібнив область на більш-менші ділянки. Відповідно, очікувана ціна тендеру була втричі меншою від Вінницького випадку. Не 3, а 1,8 мільярдів гривень. Цікаво, чим же ж так сильно відрізняються сусідні Вінницька і Житомирська області? Також замовник встановив вимогу щодо фінансової спроможності у розмірі тільки 30% від очікуваної ціни трирічної закупівлі, що якраз і відповідає оцьому принципу рік на рік. Бачите, да, друзі, в чому прикол? Що, як не крути, все одно ці ребята, їх можна любити, не любити, але вони просто заважали робити отакий нахабний, ублюдочний схематоз. Ну, от, як тільки їх прибрали, і, як скажімо так, ці люди, які зараз намагалися вибудовувати стосунки, знову ж таки, з американцями і так далі, зразу поставили, кого треба, і поніслася. Ну, ідемо далі, друзі. Значить, у цьому тендері, про який йде мова у Вінниці, взяли участь ще дві компанії, що знизило вартість. Це, пробачте, це про Житомир. Про Житомир, да. Так от, мало того, там ще в Житомирі, до звільнення Кубракова з Наєвим, брали участь ще дві компанії, що знизило вартість трирічного контракту на 45%. З мільярда до 596 мільйонів гривень. Ну, логічно, конкуренція реально завжди дає знищення ціни. І це відобразилось на прайсі, як ви розумієте. Ліквідація вибоїн асфальтобетонного покриття без розламування старого покриття площу ремонту до 1 квадратного метру при товщині шару до 50 мм на Житомирщині коштувала 432 гривні. А от у Вінницькому тендері вона вже коштує втричі дорожче – 1184 гривні. Ще раз, 432 і 1184. В двох сусідніх областях просто, як тільки поміняли керівництво, і, ну, точніше, керівництва там зараз нема, по суті, яке треба, є ВО, які будуть робити все, що потрібно. Далі зацитую те, що пишуть колеги. Отже, якщо автострада отримає повне замовлення на цю послугу, то за 3 роки Вінницька служба заплатить фірмі по 3 контрактах за неї 768 мільйонів гривень. А якби ця послуга оплачувалася по житомирському прайсу, то б заплатили лише 281 мільйон гривень. Тобто потенційна переплата становить приблизно 487
7 мільйонів гривень. Лише на латанні асфальтового покриття товщиною до 5 сантиметрів при розмірі вибоїни до 1 квадратного метру. Це підсумовують журналісти «Наші гроші». Ну і для того, щоб ви зрозуміли весь кайф повний цієї всієї історії, зазначимо, що службу відновлення на Вінниччині очолює Ігор Жебелев, якого, як пишуть колеги з «Наших грошей», вважають людиною, кого б ви думали? Правильно, друзі. Дуже цікаву людинку на прізвище Юрій Голік. А хто ж такий Юрій Голік? Це людина, якого багато разів мої колеги з «Наших грошей» не тільки називали головним творцем, хоч він завжди, звичайно, від цього відкараскується, але тим не менше творцем і, скажімо так, керівником всієї цієї схеми великого крадівництва. Мало того, друзі, давайте нагадаємо, що зовсім нещодавно, пам'ятаєте, ми з вами розказували про дуже голосну справу НАБУ по великому крадівництву, де в результаті вийшли якраз таки на Юрія Голіка. І от нещодавно величезний скандал, ви ще дуже непогано подивились це відео, був, про що? Про те, що, як виявилось, в НАБУ, після того, як Офіс Президента зміг туди пролобіювати свого керівника, а також налаштувати нібито хороші стосунки з ще одним товаришем на прізвище Гізо Глава, так от нібито, і вже навіть не нібито, це матеріали справи, з НАБУ почали зливати інформацію через такого собі афериста на прізвище Біркадзе. І кому ж її зливали, друзі? Саме про хід розслідувань НАБУ по великому крадівництву. Правильно, Юрію Голіку. Нібито його телефон там змогли розшифрувати, друзі, і раптом все-таки знайшли там скріни переписок, які доводять, що такі так зливи були, може навіть з найвищого рівня НАБУ, от саме цьому персонажу. І от бачите, як по цікавому збігу обставин, зараз Юрій Голік покинув територію України, звісно, по системі шлях, перебуває він, не знаю де, подейкують ніби в Ізраїлі, але ну, яка різниця. І от які цікаві моменти. Хоч він і покинув територію України, але схемка, як тільки прибрали непотрібних людей, які раніше, правда, були потрібні, ну а тепер, бачите, почали що-то викачеврежуватися. Так от як тільки Юрочка Голік покинув Україну, схемка ж нікуди не поділась, друзі. Вона продовжує працювати. І як показують мої, повторюсь, колеги з «Наших грошей», ми бачимо всі найкращі, точніше, найгірші абсолютно історії часів великого крадівництва повертаються. І от скажіть мені, будь ласка, якщо просто журналісти на основі оцих відкритих торгів дізнаються про такі речі, як ви думаєте, про всю цю срань не знають наші американські колеги, європейські? От буквально зараз Офіс Президента трубить, велика перемога, з нами починають перемовини до вступу ЄС. Я не втомлююсь повторювати, що це не заслуга Володимира Зеленського, це не заслуга його людей, це заслуга на українського народу, який своїй кров'ю, гігантською, величезною, кожен день платить таку нелюдську ціну за те, щоб Європа нарешті почала розуміти, що без нас вона ніяк уже не буде. Але це ніяк не заважає нашій ублюдочній владі продовжувати уже не просто пробувати красти, як от казав правильно Юрій Ніколов, з видатків, а знову пробувати красти, точніше, з доходів, тепер знову красти із видатків, друзі. Тому що це, власне, є оце велике крадівництво. Тобто вони намагаються знову почати красти гроші, які нам, по суті, нагадаю, уже напряму дають західні платники податків. Я сподіваюся, вам не треба пояснювати, друзі, що такі схеми, м'яко кажучи, крадуть у нас будь-яку можливість сподівання на нормальне відновлення. Правда ж, друзі? Тому що ніхто в світі не буде давати гроші кучці жадних уродів, які в своїй жадібності вже настільки осатаніли, що вони навіть не можуть зупинитися в той момент, коли доля всієї країни висить на волосині. Ну, відповідь тільки одна, що такі істоти, про яких ми сьогодні говоримо, і чиї прізвища сьогодні тут звучали, я так підозрюю, що вони явно не пов'язують свого майбутнього з нашою країною. Мало того, я ще не сумніваюся, що вистачить нахабності у всіх цих персонажів потім, знаєте, вести якісь перемовини про золотий парашут з тими ж таки західними партнерами, мовляв, ну, ми якось там даємо себе прибрати, а ви за це нас не будете переслідувати. Якщо вам здається, що це мої видумки, поговоримо з вами за рік, побачимо, як це все буде відбуватися. Але для себе, друзі, давайте закарбуємо. Зеленський і його оточення уже настільки оборзіває, що повертає крадіжки навіть часів 2021 року. Я вже мовчу там про яйця по 17 чи якісь там більш складні схеми. Ні, вони знову хочуть просто почати красти на дорогах, друзі. Я, чесно, в мене вже просто не вистачає ні сил, ні слів, ні емоцій, ні матюків. Просто це реально якась
пошесть. Ви знаєте, яка мені все більше і більше нагадує часи Януковича прямо перед Майданом, коли його молода команда на чолі з його старшим синком вже настільки охеріла в кінець, що почала рейдерити там, пам'ятаєте, там до рівня якоїсь ферми сільської, тому що вони всюди хотіли залізти і набрати собі бабла. Чесно кажучи, враховуючи, хто такий Андрій Єрмак і решта його ефективних менеджерів, а я нагадаю, це далека обслуга партії регіонів, не дивно, що як тільки волею мудрого українського народу, а скоріше просто завдяки тому, що вони змогли скористатися війною, вони отримали величезну владу, вони просто повторюють манеру поведінки своїх вчорашніх господарів. Це дуже схоже, знаєте, вчорашній лакій перетворюється на того, ким був його господар, тільки в ще гіршому варіанті. Мені здається, це якраз саме той момент ми зараз і бачимо. Так що, друзі, коли зовсім скоро виникне опять куча питань до України з приводу корупції. Просто знайте, друзі, так, звичайно, іноді західні партнери перебільшують, іноді там є багато питань з приводу правильної оцінки. Але от те, що, про що ми зараз з вами говоримо, друзі, це саме те, що лягає на стіл кожного конгресмена, кожного сенатора, кожного європарламентаря і так далі. І саме от такі історії, про які ми сьогодні вам розказали, це та історія, яка дає потім можливість будь-якому західному нашому decision-мейкеру, знаєте, так, а, Україна, ну вони ж крадуть. І скажіть мені, будь ласка, а в чому вони не праві? Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати лайком, щоб якомога більше людей дізналися цю інформацію. Підпишіться на Цензор.нет, це важливо. Підпишіться обов'язково на канал Шоубісики, де закликаю вас ставати спонсорами нашої незалежної журналістики. І нагадую, що у нас зовсім трошки залишилося для того, щоб закрити збір на пікап для мобільної вогневої групи для нашого улюбленого аеродрому Старокостянтинів. Там залишилось зовсім небагато. Давайте закриємо цей збір, тому що не мені вам пояснювати, як потребує цей аеродром постійно великої кількості різноманітних засобів ППО, які, звичайно, будуть встановлені на цю автівку. Давайте допомагати Збройним силам України або бути в них. Інших варіантів для виживання у нас нема. І не забувати про тих упирів, які от на всьому цьому намагаються зробити свій мерзенний гешефт. Не забувайте про це, друзі, ніколи, ніколи і ніколи. Дякую за увагу.